Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ Новини. Мене звати Тетяна Сузанська, і зараз ви дізнаєтесь головні події дня. Сьогодні у випуску. Поліцейські встановили особу водія, який влаштував у Тернополі небезпечні гонки. Надзвичайники показали, як рятують людину, що провалилася під лід. У Тернополі обрали найкрасивішу старшокласницю. Поліцейські встановили особу водія, який влаштував у Тернополі небезпечні гонки. Відео, на якому відзняте грубе та неодноразове порушення правил дорожнього руху, днями з'явилось в інтернеті. З його допомогою правоохоронцям і вдалося знайти самовпевненого водія-порушника. Ось таке шокуюче відео, де водій грубо порушує правила дорожнього руху у Тернополі, днями з'явилось на сторінках в соцмережах. За створення аварійних ситуацій на дорогах в українському законодавстві передбачена лише адміністративна відповідальність. Карається штрафом 680 гривень з позбавленням права керування на півроку. Правоохоронці дуже швидко встановили особу горе-водія. Ця особа неодноразово притягувалася до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані двічі вже, і яка притягнута до адміністративної відповідальності за керування в нетверезому стані, тобто перший раз вона понесла покарання 10 200, другий раз 20 400. Ця особа не отримувала посвідчення водія взагалі. Хоч сторінку в соцмережі, на якій виклали це відео, вже видалили, ролик швидко розійшовся інтернетом. Посприяло встановленню особи те, що вдалося знайти відео на камерах вуличного спостереження. Таке відео викласти – це самому себе задокументувати. Різними методами було встановлено, який це автомобіль. На жаль, водію хаму вкотре загрожує лише адміністративна відповідальність. Патрульні ж просять людей не бути байдужими і обов'язково телефонувати на лінію 102, якщо ви стаєте свідком подібного кермування. От ми по відео бачимо, що він багатьом зробив аварійну ситуацію, але так сталося, що ніхто з громадян не звернувся по даному факту, скажімо. Якби звернулося зразу, коли ця подія, нам би було простіше встановити цю особу і швидше вжити до нього якихось заходів. Саме байдужість інших учасників руху до таких порушень часто допомагає уникнути горе-водіям відповідальності. Тому вони без страху знімають небезпечні маневри на відео і навіть хизуються ними у спільнотах в інтернеті. Ще одне питання, яке розглянули на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань бюджету – ремонт Гаївського мосту. Протягом тривалого часу його стан аварійний. Оскільки він є частиною трас міжнародного значення, то міській раді наголошують на необхідності співфінансування ремонту із державного бюджету. Гаївський міст у Тернополі визнали аварійним ще кілька років тому. У 2016-му там встановили вагові обмеження, щоб не погіршувати його стан ще більше. «Укравтодором, на жаль, в свій час не виконано і до цього часу розпорядження Кабінету міністрів, яке передбачало передачу проїзної частини автомобільних доріг в державну власність. Мова йде про об'їзні дороги. І тому об'їзна дорога Тернополя, так само як і цей шляхопровід, знаходиться на балансі відповідно утримання міста Тернополя. Повноцінний ремонт обійдеться у чималу суму, оскільки ця ділянка є складовою державних автомобільних доріг, то міський голова наголошує, співфінансування із державного бюджету було б доцільним. Вартість робіт, згідно затвердженої проектної документації, становить 205 мільйонів гривень, але в цю вартість входить практично повністю перебудова даного моста з облаштуванням віадуків, окремих заїздів і виїздів. Проектна документація зроблена таким чином, що дає можливість робити роботи окремими чергами. Перший етап робіт вартуватиме 45 мільйонів гривень. Що робити, якщо ви провалилися під лід, а допомогти нікому? Яка товщина криги є безпечною, якщо йдете на самоті та з друзями? Відповідь на ці та інші питання дізнаєтеся із наступного сюжету. Алгоритм дій при допомозі потерпілим та самопорятунку журналістам продемонстрували надзвичайники. На дворі морозець і лід на водоймах здається міцним. Якщо побувати у крижаній воді не входить у ваші плани, не поспішайте його випробовувати. А як діяти, коли біда вже трапилася, продемонстрували тернопільські надзвичайники. Отож, людина провалилася під лід. З берега викликають допомогу. На місце прибувають рятувальники. Після поступленої інформації про потерпілого на місце направляється автомобіль з ДПРЧ-1
які базуються на вулиці Котляревської, і також відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону. В штаті відділення ДПРЧ-1 знаходяться два костюми захисного типу і рятувальний катамаран, який використовується для транспортування потерпілого до берега. Потерпілому надають першу допомогу, а потім передають медикам. Зараз проводиться технічне обслуговування катера на повітряній подушці «Марс-700», і найближчі дні він заступить на патрулювання по Тернопільському озері. Продемонстрували й інший спосіб порятунку. Зараз проводиться рятування за допомогою кінця Олександрова. Якщо не можна підійти ближче, йому кидається даний кінець. Відповідно, має таку петлю, за яку потерпілий одягається, і його підтягують до берега. А що ж робити, якщо в біду ви потрапили на самоті і допомогти вам нікому? Значить, ви бачите імітацію, людина рибалка йшла по льоду, провалилася. Він показав спосіб, який можна самостійно вибратися, якщо в даному місці товщина льоду витримує людину. Підпливаєш до льоду або спиною, або передом, перехиляєшся. Ну і вже коли виліз у полонки, то не ставати на ноги, а перекочуватися, бо лід може бути крихкий, щоб не проломився знову. Аби не потрапити на місце потерпілого, в ролі якого водолаз в захисному костюмі, варто пам'ятати про нескладні правила. Безпечним вважається лід при температурі повітря нижче 0 градусів. Для одиночного пішохода це синюватого, зеленуватого кольору, товщиною 5-7 сантиметрів. Для групи пішоходів це лід товщиною 15 сантиметрів, групі потрібно рухатися на відстані 4-5 метрів один від одного. Для катання на ковзанах товщина льоду повинна відповідати 25 сантиметрів. Рибалкам радять не пробивати ополонки близько одна до одної. Відстань між ними має складати 5-6 метрів. З собою варто прихопити рятувальний жилет та мотузку довжиною 15-20 метрів і не вживати спиртне. Хочу відмітити, що на сьогодні крига на Тернопільському ставі вкрай є небезпечною. Ми категорично не рекомендуємо виходити не тільки на Тернопільський став, а також на інші водойми області, тому що ми бачимо, що різкі перепади температур від плюсових до мінусових, а в такий період крига стає вкрай небезпечною. Додамо, від початку року на водоймах області загинули 6 людей. Привабливе та гостинне наше місто представлять на першому Тернопільському туристичному форумі. Його проведуть всю п'ятницю 23 березня. В палацкі НОГ, де відбуватиметься форум, запрошують представників туристичної індустрії та всіх охочих. Участь безкоштовна. Туристичний потенціал нашого міста презентуватимуть на першому туристичному форумі. Представники дуже багатьох міст України – Києва, Харкова, Кривого Рогу, Одеси, Львова, Кам'янець-Подільського, інших міст. Маємо попередні домовленості з приїздом голови департаменту туризму і курортів України, Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Є підтвердження з керівників туристичних підрозділів інших міст, керівників туристичних асоціацій, керівників туристичних центрів з інших міст. Туристичний наш форум буде мати у складі 200 осіб-учасників. У планах організаторів перетворити форум на майданчик для спілкування та обміну інформацією. Його поділять на кілька панельних дискусій, де говоритимуть про різні аспекти туризму. На чому стоїть зараз місто Тернопіль щодо свого туристичного потенціалу? Як просувати туристичну, як робити туристичну промоцію міста? І як створити новинний туристичний продукт і бути конкурентними на ринку і завойовувати туристичний ринок в Україні. Буде цікавою панель щодо новинного брендування міста, тобто новинні тренди в туристичному бренді міста. Ми будемо говорити про спорт, будемо говорити про фестивальні агенції, будемо говорити про культурну дипломацію. За рахунок спілкування починають будуватися стосунки, починають відбуватися якісь взаєморозуміння і починатися якісь результати. За рахунок таких зустрічей ми зможемо як доносити свої продукти, так і чути зворотній зв'язок, що треба покращити, що треба змінити, або навпаки підсилити якісь вже позитивні наші сторони. Форум чекає на всіх охочих уже в цю п'ятницю, 23 березня, в Палаці кіно, що на вулиці Івана Франка, 8. Участь безкоштовна за попередньою онлайн-реєстрацією. Початок о 10 та з 9.00 працюватиме стійка реєстрації учасників. З теплих країв у снігові замети. Понад півсотні лелек минулого тижня осіли на околиці села Тустоголови Зборівського району. Та несподівані березневі морози виявилися надто лютими. Майже всі птахи за кілька днів кудись
полетіли. Наша знімальна група бачила, як місцеві мешканці рятують від голоду лелек, які залишилися. На Тернопільщину з теплих країв прилетіли лелеки, та їх застали сніги і заметіль. Минулого тижня на околиці села Тустоголове, що на Зборівщині, осіла ціла зграя птахів. В п'ятницю їх було десь 25, а вже в суботу по обіді їх було десь штук 60-80. Ну, їх неможливо було практично перерахувати. Приблизно їх було 70-80 штук. Як розповідає Ігор Обід, з райдержадміністрації для лелек привезли харчі, тож він їх підгодовував. Та березневі морози, вочевидь, виявилися надто лютими. Бузьки кудись відлетіли. От вода стояла на цих синожатах, вона замерзла, і вони вже шукали десь іншого місця, теплішого, кращого. В неділю їх вже не було, їх штук, може, 5-6 залишилося тут. Ми застали уже тільки трьох птахів, двоє з них, припускають, пара, бо третього до себе чомусь не підпускають. Час від часу вони літають над селом, тим часом місцеві мешканці продовжують лелек підгодовувати. Найкрасивішу старшокласницю обирали у Тернополі. У конкурсі «Талант, озброєний красою» зійшлася вісімка фіналісток з різних шкіл міста. Змагалися у кількох конкурсах, демонстрували таланти і, звісно, дефілювали у вечірніх сукнях. Кому дісталася головна корона, вже знають наші кореспонденти. Концентрація таланту і краси в перемозі зашкалює. Тут обирають найкрасивішу старшокласницю. Одна з учасниць, Мар'яна Коростіль, розповідає, готувалася до конкурсу інтенсивно, та ці турботи приємні. Ну, так для себе вирішила взяти участь в ньому, щоб більш розвинутись, щось досягти. День в день тренування різні, ставили концертні танці, ставили, співали, танцювали. Кожен день текст розказувала, в школі дуже підготовилась. На сцені вісімка фіналісток. Змагалися вони у кількох конкурсах. В одному з них перевтілювалися в Юлію Тимошенко. Добрий день, любі мої. Мене звуть Юлія Володимирівна Тимошенко. Катерину Осадчу. А звуть я Катерина Осадча. І це програма «Шкільне життя». Олега Винника. Та Надію Дорофеєву. Далі конкурс талантів, дефіле в українському вбранні у вечірніх сукнях. А передували цьому відбір та кастинг, розповідають організатори. За ініціативи міського учнівського парламенту «Наснага», а Центр творчості дітей, так би мовити, підтримує, з нашої підтримки. Членам журі буде дуже важко визначитися, бо то такий вік, які гарні, красиві, талановиті всі вони. Але раз вони хочуть позмагатися, тому, власне, змагання є змагання. Нагорода все ж дісталася кожній. Тріумфаторками вечора стали троє. Мар'яна Коростіль посіла третє місце і здобула титул «Панна глядацьких симпатій». Звання першої віцеміста «Панни онлайн» отримала Вікторія Карчевська. А головну корону вдягнула Вікторія Запорожець. Переможниця зізнається, такий успіх для неї доволі несподіваний, та все ж дуже приємний. Хотіла спробувати себе у чомусь новому. Чесно, я дуже щаслива і неочікувано. Справді, я не чекала такого. Я багато старалась, багато працювала, але справді я уявити собі не могла, що саме я стану панною. Дівчина навчається в 9 класі, мріє стати лікарем. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі НТВ. Бережіть себе.